Тобто, ще є одна схема радники, да, так названі в ЗМІ 13 персональних радників мера Мукачева Андрія Балоги, яких він набрав, так названі ВІП-пенсіонери, які мають серйозні статки, але вони рахуються у так названого, з молодої команди мера Андрія Балоги, вони рахуються радниками і, відповідно, напевно, як вказали ЗМІ, отримують з бюджету Мукачева Закарпаття сотні тисяч, а може мільйони гривень через так названу так само корупційну схему радників. У Мукачеві наразі доводиться боронитися на два фронти. З однієї сторони у нас війна і зовнішній ворог – російські загарбники, а з іншої – внутрішній – корупційні загарбники і політичні мародери.